залу. Запрошуємо вас до Львова на Боску арену. За лічені секунди відбудеться головний матч Кубку 19. Воротар Юрій Близнюк. Польові гравці номер 77 Владислав Сизик. Фаворитом цього матчу, як на мене, є саме команда INIT. Зараз момент, звичайно, в цьому матчі бути не може, оскільки це фінал Кубка Львівщини, як я б додав, відкритого. Зараз INIT захищається. Ну, але тут поки що нічого небезпечного для INIT не і, звичайно, голи у цьому матчі будуть. Можливо, не така велика кількість. Зараз момент і ще. Гриник підробляв собі під ліву, але пробити не зумів. Будьок перший на підборі, Абрамчук простріл. Там голкіпер відбиває. Передача, удар від Гриника на такий неофіційний статус першої ліги. Ну і Любар також буде грати у чемпіонаті Волинської області. Зараз момент міг бути. Андрій Бадюк. Удар від Петюр. Він був не такий сильний. Зараз атака вже від Люб піщається, оскільки Любер будує свою позиційну атаку. Момент, зараз може бути, який удар, який гол. Зараз забивають гравці Люберта. Це просто щось неймовірне. Більярдний удар і перший гол пропускає команда INIT. Тарас Абрамчук пробиває. Тут все було в рамках правил. Можна грати, що тут Абрамчук. Львівщина між командами INIT Львів та Люберт Луцьк. Після першого тайму рахунок 1-0 на користь команди Люберт. Нагадуємо вам склади команди INIT. Номінальний гість цього поєдинку. До багатьох моментів Люберта у першому таймі таки завершився взяттям воріт. Зараз момент. Як так уже трішки поспішає, неозброєним оком. Федюк, удар. Чи буде тут добивання? До речі, в грі вже Роман Кітор, ще один голкіпер команди INIT. Зараз момент, ще поперечка. Трішки нижче і 1-1. Помиляються зараз гравці команди Люберта. Момент, ще одна стійка. Федюк, добивання. Ні, немає взяття воріт. Тут щастить зараз команді Люберта. Момент, і браво Кітор. Кітор виручає гравці своєї команди. Немає моменти ще. Тут Станіслав Горнік заслужив оплески на свою адресну ворота. Андрій Федюк. Сергій Коваль. Коваль удар. Гостро неточний. Тут чистий гол. Тут 2-0 стає рахунок у нашому поєдинку. Забиває зараз Любар. Тут забиває зараз Ігор. Абрамчук. Хороша передача. Удар. Що там, була гра рукою? Ні, не було. Можна грати. Тут зараз рятує цей м'яч Віталій Багряк. Андрій Федюк на Багряка. Удар. Горнік рятує. Порожні ворота. Зараз є гравець Люберта. І це 3-0 стає у нашому поєдинку. Ось така розв'язка у нашому матчі. 3-0 стає рахунок на... Ні, 3-0. І дуже-дуже важка ситуація зараз у команди Бадюк. Гриник пробиває, непоганий удар, ну, але все, від шансів вже майже немає. 40 секунд до завершення. І тут хронометраж часу, два тайми по 20 хвилин, саме брудного часу. Ми в цьому матчі Люберт терпів в обороні, Люберт свої моменти реалізував.